Валя, розкажи, де ти була 2 місяці? Я була 2 місяці в Центральній і Південній Америці. А розкажи мету вашого візиту туди так довго. Ну, мета поїздки, я завжди хотіла проїхати всю Південну і Центральну Америку. У мене ця мрія зародилася ще коли я була перший раз в Південній Америці в 2011 році. Тоді я відвідала Аргентину, Перу і Болівію. І так як я викладач іспанської мови, мені дуже подобається іспанська мова, культура. І тому от на кінець-то через 8 років я змогла здійснити цю мрію, наскільки змогла. На жаль, лише 2 місяці, цього недостатньо. Ось, але що змогла, то побачила. Ну, для когось 2 місяці – це дуже довго. Так що... Але для 8 країн і для всієї Центральної і Південної Америки – це дуже мало. А ну, перерахуй країни, так плюс-мінус маршрут. Так, приїхали ми в Мексику і спускалися вниз. Тобто ми поїхали в Гватемалу, пропустили Беліз, тому що туди потрібна віза. А потім в Гондурас, пропустили Сальвадор, тому що потрібна віза. Ой, в Гватемалу, потім в Гондурас, потім в Нікарагу, потім в Коста-Ріку, Панаму, далі в Еквадор і Перу. Я думаю, наші глядачі досконало собі на мапі всі знають ці країни. Угу. І жодних географічних проблем нема. Якщо що, ми виведемо на екран ці країни. Окей, розкажи, будь ласка, свої... Бо кожна країна, напевно, ви... Про кожну країну можна знати окреме відео. Але, напевно, в тебе залишилися якісь такі ключові, базові враження від кожної країни. А ну, зроби нам такий бліц, припустимо, 10 таких класних вражень з цих країн. Те, що мене здивувало, так? Саме те, що в нас не так. Ну, наприклад, мені, я ніколи ніде, ні в Україні, ні в Європі, ні в Азії не бачила дерев, по яких можна лазити не ззовні, а всередині. Тобто, можливо, це для когось дрібничка, але це для мене був шок. Тобто, це величезне фікусове дерево, в яке ти залазиш всередину, і ти піднімаєшся, ну, на висоту, можливо, 9-ти поверхівки. І звідти все видно. Це було дуже круто. Такі дерева знаходяться в Центральній Америці. Я в Коста-Риці саме в такому дереві лазила. Було... Дивіться, яка крута штука. Отак ти заходиш в дерево всередину. Я заходжу. А тепер дивіться наверх. Круто, правда? Я зараз туди буду лізти. А там Сашка. А ви вірите в теорію Дарвіна? Те, що людина і мавпа пішли від одної праістоти? Я вірю. Ось вам доказ. Я на фіку з дереві. Там знизу. Там туди йду. Що, Осяш? Це там знизу дуже далеко. І тут дуже круто. Тут такі краєвиди. Я вже просто злажу. Тут дуже круто. Дуже-дуже круто. Можна бачити куча всього. Все місце відкривається. Ось такі ми, люди мавпи. Ось вам висота. Ось вам, куди я лізла. Ще можна якось туди лізти. І якось туди лізти. Та-да-да-да! Ну, розповідай, будь ласка, далі. Так, далі, ну я дуже люблю екстрим, тому Центральна Америка і саме Еквадор я б рекомендувала, це найкращі місця для от екстремальних всяких таких речей. Наприклад, зіплайн англійською, дуже класний в Коста-Риці, правда він там трошки дорожчий, в Еквадорі дешевший. Потім тарзан, це коли ти пригаєш на такій от штуці, теж в Коста-Риці це просто найкраще моє враження. В Еквадорі так само є. Потім гойдалки. В Еквадорі вона називається дуже відоме місце, до речі, всі туди їздять. Гойдалка називається в кінці світу. Тобто ти ніби як над прірвою такою гойдаєшся, і це нереально круті емоції. Ось. І так само в Еквадорі я ще ходила по містку, він називається Тібетський місток, тобто так само над величезною прірвою він хитається і ти собі там ходиш. Ну, для мене це були найкращі такі от емоції, екстремальні. Це Eso estoy yo de testigo. Marido de Valentina. Saluda.
Qué guapo, ¿eh? Sí, aquí vamos los dos, ¿eh? Якщо вибрати ще дві якісь речі, такі, наприклад, негативні, та, порівнюючи, я була здивована величезною кількістю сміття на узбіччі і скрізь. Тобто в нас в Україні порівняно з Центральною Америкою все набагато частіше. І от люди просто їдять, і вони собі з автобуса викидують сміття. І я навіть це знімала на відео, для мене це був просто шок. І все в пластику, того от я зараз хочу перейти на zero сміття і в кафе перевести на те, щоб ми не використовували ніякого пластику. Ось. І, наприклад, в них їжа зовсім не хелсі. Чого ти не очікуєш від країни, де куча фруктів, де куча цілий рік, так? Куча овочів, причому таких фруктів, яких ну немає. Ну, ще в Таїланді їх можна поїсти. А вони їдять там зажарену курку в олії, тисячу раз пережарені, ці скрізь кури в гріль. Це страшно. І чи, наприклад, в супермаркеті ти хочеш купити тортик, це було, мені здається, в Панамі. І він виглядає, як ніби от його вчора зробили. Я думаю, ну може він все-таки просрочений, я на нього гляну, а там 2 місяці його термін придатності. Тобто я не знаю, що вони кладуть в той тортик. Пальмова олія, пальмове масло. Так, все печиво знайти не на пальмової олії чи цукерок, неможливо. Тобто все використовується з пальмової олії. Це... Тобто очікування в мене були такі – оздоровитися, та, поїсти багато фруктів, там якоїсь корисної їжі, а насправді от це було неприємно. Друга приємна річ – те, що я ніколи не зустрічала, де забігаловки, типу от як пузата хата, та скрізь завжди є м'ясо, завжди є риба, це скрізь. А в Перу були такі от забігаловки, які от, повністю вегетаріанські. Тобто там тільки вегетаріанське меню, бізнес-ланч, вони відкриваються, тобто, значить є велика кількість людей, які все-таки от в Перу, наприклад, вегетаріанці. Але це, на жаль, тільки в Перу. Ну, інше враження, яке в мене було від транспорту – автобуси. Вони дуже різні. Наприклад, в Перу можна їхати автобусом, який, ну, якщо ви ніколи не літали в бізнес-класі, але проходили в літаку повз бізнес-клас, то бізнес-клас відпочиває. Це навіть не настільки крутий, як ці автобуси. Повністю на 180 градусів лягає сидіння, ти можеш повністю спати, є екранчики, можеш дивитися собі фільми, є стюарт, який приносить тобі їжу, там вечерю, сніданок можна замовляти вегетаріанську їжу. Такий автобус насправді не дорогі. Ми їхали ним з Еквадору в Перу, і квиток коштував, якщо зі столиці до столиці, то здається $100. А скільки кілометрів? Там більше 24 годин. Тобто там 30 чимось годин. Це дуже великий період. Ну, не можна їздити, да, і менше якийсь такий от проміжок часу. А ми вибирали завжди вночі, щоб їхати, тому якби ти не платиш за хостел, і вже частково воно собі якось покривається, і відпочиваєш, і дуже зручно. Але, на жаль, це тільки от Перу і Еквадор. Та я бачила такі хороші автобуси. В Центральній Америці повна протилежність. Там маршрутки такі страшні, як наші, або якісь автобуси більш-менш ніби Ікарус, але дуже брудні, в яких є туалет, який страшно воняє, не хочеш туди навіть сходити. І автобуси такі вночі не ходять, тому що після 6-ї години, як сіло сонце, вже є небезпечно. І просто якщо ти їдеш в автобусі, вас можуть зупинити і ограбити. Тому після 6-ї години там ніхто не виходить на вулицю, рекомендують користуватись тільки таксі. Ну, як ходить місцеве населення, яке знає, куди можна пройти, але якби це небезпечно. Ось. І тобто там на противагу якби автобуси дуже погані. Тобто вони якби різні такі. От Перу – це така країна, як ніби Європа, порівняно з Центральною Америкою. Uh-huh. Далі, якщо говорити про Перу, те, що мене вразило, в них є шамани, я думаю, всі знають про айаваску. І мене здивувало те, що їхні шамани так само, наприклад, викачують яйцями, як в нас бабки. Тобто це якби ця традиційна медицина, вона є скрізь. А в Перу є інша техніка, яку використовують шамани. Вони беруть таку тваринку і цією тваринкою проводять по твоєму тілу. Після того... Тваринку яку? Маленька така тваринка, я забула, як вона називається. А, тобто не будь-яку якась? Ні, спеціальна є тваринка, вона ніби бере на себе енергію. Ці тваринки в них живуть вдома, як собаки. І як вони себе ведуть, коли заходить людина, по ній також визначають, чи це хороша людина зайшла з хорошою енергетикою, чи з поганою. Ти проходила цей обряд? Ні, мені жалко тваринку. Тому що після цього тваринку вбивають. Да, тваринку вбивають, її розрізають, причому її повністю розрізають при тобі і показують, дивляться на всі органи. Що не так? Тобто, якщо в тебе там, я не знаю, якась хвороба зі шлунком, то в цієї тваринки саме в шлунку буде, так само шлунок буде аномальний, буде відрізнятися. Тобто є різні там ритуали, якби, але так само качають яйцями, бачите, така штука. Ну, цікава була річ, коли ми побачили в Нікарагуа, коли ми гуляли і зненацька побачили такий дуже гарний ресторан, готель, на якому було написано «кав'ярня».
Українською мовою. Українською мовою. Українською мовою. Ми зайшли, там якраз були представники власника сиділи, вони зі Львова, тобто у Львові є мережа закладів дуже класних, і от вони собі відкрили в Нікарагуа також. Здається, це їх перший взагалі ресторан за кордоном, можливо, в Південній Америці. До речі, скажи, протягом 2 місяців чи ви зустрічали наших? Протягом 2 місяців ми зустріли лише 3 рази українців. Один раз це була пара, яка приїхала в Мексику, саме подорожувати по Мексиці, теж на місяць чи на 2 місяці, здається, вони з Києва. Другий раз ми зустріли дуже такого крейзі чувака, який вже там, я не знаю, країн 40 відвідав. Він сироїд і він з Чернівців. І от він подорожує, це його стиль життя. Він дуже рідко буває в Україні, тобто його стиль життя – це саме от подорожувати. І здається, мені ще когось з України ми зустрічали, тому сказали 3 людини, не можу згадати, можливо, тільки 2. Тобто дуже мало українців, насправді мало і росіян, мало людей з цієї частини. Ну, мабуть, через віддаленість цього місця. Так, так. Ще можу відзначити те, що всі кажуть, що українці – це салоїди. Насправді не тільки ми є салоїдами. В Південній Америці сало – це є також їхня традиційна страва. Її можна купити на площі, як от в нас продаються хот-доги. В різних варіантах його готують. Це їхня традиційна страва, всі їдять наше українське чи їхнє американське сало. Відео для Валентини Борисівни і Дмитра Володимировича. Я правильно пам'ятаю, Саша? Бачите, що вони роблять? Як вони ту шкірку жарять? І Саша хоче шкірку. Яку ти шкірку хочеш? Ну, вже таке цікаве місце, в якому побувала, це на діючому вулкані. Туди можна піднятись, можна подивитися вниз, ти бачиш лаву. Поки що вона така і небагато, але вона все збільшується. І ну, це перший діючий вулкан, який я побачила. Є ще вулкан на Гаваях, діючий, ще є в декількох місцях. Ми були в Гондурасі саме. Йде дим, там довго знаходитись не можна, тому що все це для здоров'я небезпечно, якщо там годину чи півгодини бути. Ну, такий дивний експіріенс, я б його ще раз не повторювала, але якби ніколи я не бачила вулкан з лавою. Розкажи, будь ласка, протягом вашої мандрів, де зазвичай ви ночували і чим, ну, ти вже сказала, автобусом, можливо, ще якимись видами транспорту ви пересувалися? Так, ночували ми в хостелах, це найдешевший спосіб ночування. Зараз переб'ю, а чи використовував каучсерфінг? Каучсерфінгом не користувалась, в мене був просто колись негативний досвід, коли я людину приймала як каучсерфер, і після того я чомусь не користуюся саме каучсерфінгом. На букінгу знаходили хостели, декілька разів ми зупинялись так, що була от загальна кімната, і декілька разів, що приватна кімната, так? Тому що у нас було якби 2 із чоловіком. І приблизно ціни, в залежності від країн, ну, десь від $20. Це якщо от приватна кімната. Найдорожче, де ми зупинялися, це було $50. Це просто був курорт, реально дуже крутий, і там цей номер коштував $74. Це ми вже так сильно сторгувалися. Але в районі 20 і більше доларів потрібно розраховувати за ніч. Ну, це з 2 людей, якщо приватна кімната. Якщо одна людина, то ліжко десь від $10 і буде коштувати. На рахунок пересування є, наприклад, такі країни, в яких от немає взагалі в них публічного транспорту, там потрібно їсти тільки на таксі. Але таксі дешеве, тобто таксі виконує роль публічного транспорту, вас там набирають всіх там 4 чоловіка, ви всі сідаєте і вас там везуть. Це от у нас було в Гондурасі, для мене це був такий теж сюрприз, як так, ну, величезне місто, як Хмельницький, і зовсім немає ніяких там маршруток. Скажи, будь ласка, на рахунок віз, як виглядає ситуація, чи українцям, оскільки я знаю, наприклад, що рейтинг нашого паспорта зараз дуже високий. Там 124 країни, здається. Чи треба віза в ці країни? Ну от в країни, в які потрібні були візи, це Беліз, це Колумбія. Ми їх просто об'їхали. Тобто без проблем можна приїхати в Мексику. Та туди не потрібна віза, туди потрібно просто якби попередньо відправити документи онлайн, і тобі дають такий от дозвіл. І плюс та інша річ, на кордоні з кожною країною віз не потрібно, але потрібно платити збір за те, що ти відвідуєш цю країну, тобто там 10 і більше доларів. Це інші витрати, які, про які ми не знали і які нам додатково трапились. Але, в принципі, всі інші країни без віз, які я назвала. Скажи, будь ласка, ще таке питання. Ти викладаєш іспанську мову. І, як ти сказала, однією з причин, чому ти в ці країни поїхала, щоб попрактикуватися іспанською і дослідити, яка їхня іспанська. Так от, яка їхня іспанська? Чи вона така літературна, класична, чи все ж таки з якимись локальними локально інша. Так, ну тут я могла б на цю тему розмовляти години і години. Друзі, чекайте, скоро нове лінгвістичне відео про особливості іспанської мови в Південній Америці.
Так, ну якщо бути так коротко, то насправді іспанську розмовляють більше ніж в 20 країнах світу, тому вона однаковою бути не може. Вона попала в Південну Америку ще з Колумбом, та, і вона потім далі змішалася з місцевими діалектами, тому в кожній країні є якийсь домішок от тих мов, які ми там розмовляли, і вона інша. Залишилися якісь такі старі архаїчні форми. Наприклад, коли ти там дивишся серіал «Ізабель», ти зустрічаєш там ті форми, якими до сих пір спілкуються в Аргентині. Тобто вона інша, інший словниковий запас, але якщо ви знаєте іспанську мову, ви можете нею без питань відвідувати всі ці країни, вас будуть розуміти, ви будете їх розуміти. Ви просто, хтось каже чашка, хтось каже кружка, хтось каже тарілка, хтось каже блюдце. Тобто вони є синонімічні, в принципі, вони розуміють вас, ви можете перепитати, що ви маєте на увазі. Були такі різні куметні ситуації, одна з них, наприклад, коли мене просили в аеропорті канцелар. Ну, я думаю, канцелар, хочу, щоб я щось кенсел. Ну, я не хочу нічого кенсел. Я кажу, ні-ні, яке канцелар, нічого я канцелар не хочу. Вона каже, ні-ні, вам треба канцелар. Я кажу, я не хочу канцелар. Вони мали на увазі заплатити. Тобто в Іспанії це пагар, а в Південній Америці, взагалі в Латинській Америці дуже часто використовують слово канцелар як синонім до пагар. Тобто для мене це був шок, я його раніше не чула. І от далі вже в хостелах, коли просили мене канцелар, я розуміла, що не хотіла, щоб я заплатила. Ну, от в Іспанії це слово не вживається в цьому контексті. Ось, і тобто є своя різниця, але якщо ви знаєте іспанську, то я того рекомендую вчити іспанську, це дуже легка мова. До речі, набирається нова група. Записуйтесь. Да, викладачка ось. І з нею ви можете відвідати, подорожувати по великій кількості країн, де тепло, де є море. А ще таке питання, скажи, будь ласка, ну оскільки ці країни вони на трошки іншій півкулі від нас, скільки коштував перельот, наскільки дорого? І взагалі оці мандри, скільки вам обійшлись? От, або за 2 місяці, або за місяць? Угу. Наскільки це дорого? Ну, ми летіли з Іспанії, тобто в Іспанію я купила, була квитки лоу-кост, як тільки зайшов Ryanair, там вже, я не пам'ятаю, скільки не обійшлися, але насправді дешево. І потім ми вже шукали з Іспанії, як дешевше летіти. Летіли ми компанією Bamos з Мадриду. Здається, в районі $600 в одну сторону був квиток Канкун. На одному чи на двох? На одну людину. На одну людину. $1200 долетіти туди було? Так. І в цих самих межах було повернутися, ми вже летіли, ні, трошки дорожче, мені здається, в районі 700 навіть, можливо, доларів, повернутися з Перу в Барселону. Це ми летіли Іберією. Ось. І на рахунок, скільки може обійтись така подорож, насправді залежить. Нам дуже важко сказати, скільки ми втратили саме на подорож, тому що в нас з собою було там $4000, які ми мали на все це, але плюс у нас були кредитки від Приватбанку. І ми, коли я купувала ще квитки в Іспанію, я купувала на місяць січень, я не знала, що ми ще полетимо далі з Іспанії, і купувала на січень, тому що це тоді, коли великі знижки, і ми хотіли зробити шопінг. Тобто там можна купити Зару, ну, всі ці марки, дуже дешево. От саме січень і липень я рекомендую завжди купляти лоукост і їздити в Іспанію. Ну, дуже дешево можна купити одяг. Ну, якщо ви купуєте той самий одяг тут, то він буде там коштувати рази в 4 дешевше на знижках. Ось, і відповідно тому велика частина пішла ще у нас на покупки одягу. Важко розділити, скільки як ми заходили в кредити. Ну, в принципі, я думаю, що десь більше 4, можливо. А можливо, десь в цьому районі. Тобто в районі 4000 з перельотом і... Ні, це окремо. Це окремо. Це окремо. Але теж врахуйте, ми, наприклад, робили... Проживання, поїздки... Так, але врахуйте те, що, наприклад, в нас, ну, Саша мій займається дайвінгом, тобто він дайвив, це теж, тобто сюди вже входять ці гроші, да? Там, до речі, дуже дешево порівняно з іншими країнами, в Гондурасі, от на острові Роатан $40 одне погруження, це приблизно так само, як в Єгипті, це недорогі ціни, ось, і, а я, наприклад, просто крейзі від всяких цих екстремальних штук, і от в Коста-Риці це дуже дорого, найдешевше, де я знайшла зіплайн, це було $50. Тобто були такі от, вхід в музеї дуже дорого займає місце. От в Коста-Риці кожний парк, він платний вхід. Відповідно, ми очікували, що це буде набагато менше, якщо чесно. Тому що ми рахували, ми подивилися, ну окей, $20 буде житло, ми їмо місцеву їжу, самі готуємо, знімаємо хостел, де є кухня. Але величезні кошти йдуть от на пересування, бо ти мандруєш дуже, да, велику кількість країн об'їжджаєш. І на те, що ти хочеш все-таки побачити якісь музеї, ти хочеш кудись зайти. Ось на це. Тобто, в принципі, якщо, ну, я рекомендую мати з собою кредитку Приватбанк чи якогось іншого, тому що можна не влізти в ці... Так, тому що ми от не влізли в той бюджет, який ми собі планували на цей рік. Окей, дякую за дуже цікаву розповідь. І скажи, будь ласка, 2 слова таких побажання нашим глядачам, можливо. Що би ти побажала, будучи зараз натхненною мандрами?
Ну, я побажала насправді подорожувати, ніколи не боятися. Я почала подорожувати сама, тому що ніхто з моїх друзів не чи не мав коштів, чи не мав змоги, чи бажання кудись їхати. І я пам'ятаю, як я сама їхала от 8 років тому назад в Південну Америку. Було дуже лячно, але потім ти приїжджаєш, ти зупиняєшся в хостелах, там куча таких самих людей, як ти знайомишся, заводиш нових друзів, ви разом їздите, якісь маршрути разом проїжджаєте. Тобто не боятись подорожувати, дуже добре вивчати перед цим країну. Звісно, можна почати з якихось ближчих країн. Якщо ви плануєте їхати далеко, то бажано мати з собою якийсь більший, можливо, запас грошей. Але обов'язково їздити, обов'язково подорожувати. Не знаю, ніколи не відмовлятися. Краще подивитися це все вживу, чим на Discovery. Тому що, я думаю, в 50 років ви не захочете зупинятися в хостелах чи їздити там незручними автобусами, вам вже захочеться комфорту. Чи лазити посередині дерев. Да, чи лазити, тобто вам захочеться комфорту. Поки молоді, краще побачити щось. Тобто, як підсумок, поки молоді, мандруйте. А тепер найцікавіше, друзі, оскільки Валя не просто так повернулася, а повернулася з певними подаруночками і підготувала для вас три запитання для такої вікторини. І перший, хто дасть відповідь в коментарях, відповідь на ці три запитання, отримає від Валі приз. Отже. Відповідь має бути правильна. Отож, перше запитання. Яка країна в Латинській Америці не має армію? Тобто вона відмовилась від армії, в них немає армії. Друге запитання. Де знаходиться Мачу-Пікчу? Між іншим, подивитись, що таке Мачу-Пікчу. І третє запитання. Країна з найвищою столицею в світі. Тобто найвища столиця в світі і яка це країна?